Містяни роздивляються новий вагон. Нові зміни в дизайні. Посмотрим, як він буде себе вести в ходу. А зараз ми перевіримо, як там буде далі. 10 хвилин він стоїть у середмісті. Перед цим в депо. Над трамваєм працювали 2,5 роки. Потім були ходові випробування. От старого трамвая залишився тільки кузов і каркас. Від старого трамвая залишився лише кузов та каркас. Купили нову систему молдавську імпортну. Були залучені фірми і конструктори, щоб зробити зовнішній вигляд новий. І повністю капітально його модернізували. Поставили туди і камери, і нове облицювання, і нове світло. На даний момент всі випробування пройдено, всі акти є, і він повністю готовий для перевезення пасажирів в нашому місті. Тобто зовнішній дизайн трамваю унікальний та аналогів немає. Розробляли його адаптивно саме для цього вагону. З конвеєра на Миколаївській лінії цей трамвай потрапив у 1986 році. Було потрачено около 3,5. Витратили близько 3,5 мільйонів. З них просто більша частина, оскільки таке робили вперше, витратили саме на конструктив, на креслення, на конструкторські рішення. Закупили нові двері, вони йдуть окремим блоком. Система близько 1 мільйона. Це основне, все інше було зроблено силами підприємства. 2 мільйони на модернізацію виділили ще депутати минулого скликання. Решта грошей самого підприємства, додав В'ячеслав Кащенюк. Вагон рушає першим маршрутом. Сьогодні новеньким трамваєм керує Ольга Руснакова, яка працює водійкою понад 15 років. Ольга розповідає про відмінності у керуванні, поводженні на реях та враження від керування цим вагоном в цілому. Для водія тут збільшено кабіну, панель приладів більш інформативна, говорить жінка. Подача дока. Подача струму, зарядка, підзарядка акумуляторної батареї, ось піднятий пантограф. При зупинці трамваю в нас горять лампочки соленоїдів. Коли двері відчинені, світяться. Коли зачинені, не світяться. Сигнал, повороти тощо. Красивий, звісно, трамвайчик. Гарненький, гарненький, звісно, трамвайчик. Добре було б, щоб він залишився і далі таким. Щоб наші люди не псували його. А так трамвайчик зручний та гарненький. Все, що пасажир може побачити або до цього доторкнутися, нове. Тих, хто це робитиме неохайно, виявлятимуть за допомогою відеоспостереження, встановленого на борту вагону. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.